Боже лає, на долі й далі літа. Христос ще роді нас освободі, ангели краю тура літаю, пастеже ж співаю, винен напитаю, цуда-цуда оплашаю. Вітає те. Під час різдвяних свят відвідуємо наших близьких, знайомих, але також нашій традиції є, що ходимо з колядками до своїх сусідів, до знайомих, щоб розділити з ними радість різдвяних свят. І дуже тішуся, що також і до мого дому приходять колядники від маленьких, дітей, від садочка, до старших, а навіть студентів. Особливий спосіб. Дуже дякую, дуже вдячний, дуже тішуся з присутності студентів з Америки, з Африки, які дуже гарно ці африкані співали, також колядували на польській мові, українській мові. І я бачу, що багато дітей приходить, щоб також розділити радість зі мною з тих різдвяних свят. Зірочка впала світи, до Ісуса приведи. Зірочка впала світи, до Ісуса приведи. Ти приведи до Вифлеєму брам, ти приведи. Bye.
Naszym zwyczajem jest, że w czasie świąt Bożego Narodzenia przychodzą kolędnicy, przychodzą tak zwani przebierańcy, czyli ci, którzy przedstawiają scenę narodzenia Bożego Dziecięcia. I cieszę się, że także i do mego domu, tutaj do rezydencji arcybiskupów lwowskich, już od 4 lat przychodzą kolędnicy i z każdym rokiem jest ich więcej. Przyjeżdżają dzieci, młodzież razem z rodzicami, przyjeżdżają także i nawet i przedszkolacy, a także i wierni z Afryki, którzy tutaj studiują w Ukrainie, w Iwano-Frankiwsku, we Lwowie czy w Tarnopolu. I cieszę się bardzo, że dzielą się tą radością świąt Bożego Narodzenia z wszystkimi, we swoich rodzinach, ze sąsiadami, z bliskimi, a także chcą tę radość także przynieść swemu pasterzowi.